Доброго дня. У зв'язку із початком сезону відпусток до місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги громадяни почали звертатися із питанням щодо можливості притягнення до відповідальності туроператорів у зв'язку із невиконанням ними взятих на себе зобов'язань. Так, відповідно до чинного законодавства, така можливість дійсно передбачена. Відповідно до закону про туризм, суб'єкти туристичної діяльності при наданні ними туристичних послуг зобов'язані відшкодувати шкоду, яка завдана ними у зв'язку невиконання ними своїх обов'язків у повному обсязі. Тут обов'язково треба зазначити, що якщо громадяни звертаються до туроператорів із питанням щодо відшкодування завданих збитків, то такі збитки в обов'язковому випадку повинні бути підтверджені документами. Такими документами можуть бути квитанції, угоди, які були вкладені громадянами у зв'язку із порушенням своїх зобов'язань туроператорами. Також обов'язково треба звернути увагу громадян на те, що при укладанні договорів із туроператорами обов'язково треба достеменно, добуквенно вивчити дані договора. Тому що відповідно до чинного законодавства саме у договорах можуть бути прописані всі ті нюанси, які потім мають величезне значення у випадку відшкодування шкоди туроператорам. Що це означає? Є положення загальні, які визначені у законах, а є також положення, які прописуються у договорах. У договорах саме прописаний порядок відшкодування збитків, у договорах саме прописується порядок звернення за компенсацію, у договорах саме прописується, хто і за що несе відповідальність. Так, наприклад, часто мої випадки, коли громадяни затримуються у аеропортах, затримуються рейси або переносяться рейси на наступний день. За загальним правилом, якщо громадяни затримуються в аеропортах більше ніж на 5 годин, то їм повинні забезпечувати харчування, повинні забезпечити водою, надати можливість телефонувати. Якщо ж рейс затримується на наступний день, то в такому випадку для громадян повинен бути забезпечений готель, а також можливість дістатися до готелю і повернутися назад. І саме такі питання повинні бути урегульовані у договорах. І саме це буде впливати на те, хто буде компенсувати завдані збитки, якщо такі витрати люди понесли індивідуально. Які ж поради хотілося дати громадянам для того, щоб не зіпсувати свою відпустку? По-перше, перевірити туроператора. Що це означає? На сайті Міністерства економічного розвитку та торгівлі є можливість перевірити, чи є діючою ліцензія у туроператора та фінансові забезпечення. Така інформація доступна абсолютно для всіх громадян, які можуть і користуються послугами інтернету. Також досить дієвим інструментом є перевірка туроператора на відгуки, які є в інтернеті, а також інша інформація, яка міститься про даного оператора у мережах інтернету. Показником надійності туроператора можна також вважати те, скільки років туроператор працює на ринку. Якщо це, звичайно ж, нова компанія, то треба передивитися відгуки. Якщо компанія вже працює не один рік, то, звичайно ж, і це зменшує відсоток якихось непорозумінь з компанією, або зменшує відсоток того, що компанія буде співпрацювати із ненадійними партнерами. Особливу увагу треба звернути на вартість путівки. Вона не може бути набагато нижчою, ніж за середню на ринку. Якщо ж все ж таки вартість путівки нижча, то треба звернутися із питанням до оператора, чому саме. Тому що деякі оператори знижують вартість путівки за рахунок якості послуг, які вони надають, чи які будуть подані у даній путівці. Обов'язкову увагу треба звернути на сам договір, тому що саме в договорі вказуються всі нюанси стосовно відшкодування збитків, вказуються всі права і обов'язки сторін. І саме те, що буде прописане в договорі, впливає на можливість стягнути відшкодування із туроператора у випадку, якщо буде на те підстава і туристи зазнали збитків. Якщо ви саме не розумієтеся на умовах договору, то можна попросити у оператора взяти договір з собою і проконсультуватися у юриста.
Відповідальні туроператори завжди подають усі необхідні документи і у договорі прописують абсолютно всі нюанси стосовно відносин із клієнтом. Так, наприклад, вони завжди подають чеки чи квитанції. Туроператори завжди вказують у договорі дату виліту, дату прильоту. Указується інформація у договорі стосовно готелю, стосовно трансферу до готелю і назад, якщо, звичайно, така послуга надається самим туроператорам. Також туроператори завжди вказують усі контактні дані на випадок, якщо станеться якась надзвичайна подія, а також вказують контакти дипломатичних установ України в тій державі, в якій перебуває саме турист. Також прописують обов'язково усі підстави і моменти відшкодування збитків. Тож, для того, щоб не зіпсувати собі відпустку, перш за все, детально перевірте свого оператора на надійність, а також детально вивчіть договір, який ви з ним укладаєте.